Dobrze. Вже можна говорити, так? Зараз фіксую мікрофон і трохи поговорю. Коментатор на місці. Команда також сьогодні в Южному. Спортивний комплекс «Олімп». Найкраща арена України. Вітаю вас. І сьогодні тут, очевидно, буде найкращий матч у 2017 році. Я думаю, саме так і буде. І ще продовжувати. До початку поєдинку лишається 19,5 хвилин. На моєму годиннику також 17.40. І матч наш почнеться у 6 годині вечора. Що ще можна сьогодні сказати про суперників? Добре. Thank you.
нашу справу з інтернетом в залі, воно настроїться чи ми не пустимо? Thank you.
заключительная речь чемпионата Украины по баскетболу среди мужских команд Сибирь-Юга Борибай. Встречаются команды Киев Южный, ОБК Вива, Одесса. Приглашаем на паркет команду гостей. Номер 7 Владислав Казанцвей. Номер 8 Михаил Приходин. Номер 9 Анатолий Шалован. Капитан команды номер 10 Клим Артамонов. Номер 13 Евгений Ткаченко. Номер 14 номер 21 Дмитрий Антонец. Номер 23 Евгений Подорогов. Номер 24 Алексей Ткаченко. Номер 37 Михаил Волчанов. Номер 43 Илья Шкашко. Доброго дня та приємного перегляду усім шанувальникам українського баскетболу. Сьогодні розпочинається третє коло регулярного чемпіонату Суперліги Парі-Матч поточного сезону. І у місті Южне зустрічаються команди «Хімік» на правах господарів майданчику та в гостях одеська «Біпа». Позначка дербі завжди є у матчах між командами Южного та Одеси, і самий цей факт означає те, що протистояння цих команд є принциповим, і кожен матч, навіть якщо суперники суттєво відрізняються у класі, а таке бувало в історії як однієї, так і другої команди, це не аргумент, тому що завжди велика доля принциповості є у матчах між Одесою та Южним. І сьогодні, думаю, не виняток. І впевнений, що сьогодні побачимо яскравий баскетбол з безлічю цікавих моментів, яскравих протистояння персональних між гравцями по позиціям. Та, думаю, що команди покажуть відкритий, швидкий баскетбол і, можливо, навіть рахунок однієї з команд, а може навіть і двох, досягне 100 балів, але це так, лише думки, слух.
Поговоримо трохи про те, в якому стані підходять до цього матчу обидва суперника, так як до початку поєдинку залишається ще досить часу, і можемо обговорити цілий ряд речей. Перше з яких хотілося б відмітити те, що був майже трьохтижневий, була майже тритижнева пауза у регулярному чемпіонаті Суперліги Парі-Матч, і тільки лише Хімік використав цю паузу по максимуму. Команда знаходиться зараз у відмінній формі, трохи відпочила і вже встигла в 2017 календарному році здобути дві перемоги. Одну на виїзді у Фінляндії проти команди Катая в 11-му турі Ліги чемпіонів ФІБА, та вдома 10-го проти Катая грали 3-го січня, і вдома через тиждень 10 січня Хімік приймав чемпіона Румунії Орадіо та досить впевнено переграв суперника з суттєвою різницею в рахунку. Тож зараз наразі Хімік є дуже вигідний. Команда набирає обороти. Біпа цей період зимових свят провела у робочому режимі. Команда займалася підготовкою до другої половини чемпіонату, переважно підтримуючи фізичну форму у спортзалі та награючи певні ігрові доробки, які буде використовувати якраз штаб Вадима Кудзрея в подальших матчах. Слід також відзначити дуже важливий факт про Біпу, те, що команду покинув Кервін Брістол, який зміг зіграти лише кілька матчів, зокрема і поєдинок в Южному 16 січня, в якому він дебютував, але це, про це поговоримо пізніше, зараз уже гравці готові боротися на джамболі. В'ячеслав Петров та Анатолій Чилован. Саме протистояння цих двох гравців ми сьогодні будемо неоднократно спостерігати не тільки у боротьбі за відскок, але і у нападі та захисті. Зараз головний тренер Біпи щось вирішує з арбітром матчу. Якісь негаразди, очевидно, є і невідповідності у заявці тренера на цю гру. Можливо, зараз є якісь помилки з стартовим складом, який відмітив тренер у заявці, та між тим, які гравці вийшли на паркет. Так, саме це і відбулося. Зараз Кудзерей підігнав стартовий склад до того, що є в заявці, і перша атака буде за Біпою. Одесити виграють цей м'яч, і Клім Артамонов починає першу атаку в цьому матчі. Олексій Кистюченко відкривається на отримання, обігрався з Клімом. Вже трьох гравців Біпи стартового складу я називав. Разом з ними починає цю зустріч Артем Сліпінчук, який зараз відзначився точним тричковим кидком, та Кеннет Фандербург, звісно ж, зірка одеської Біпи, найкращий гравець цієї команди, до якого буде прикута увага не тільки гравців Хіміка, але і багатьох вболівальників. В'ячеслав Петров бореться в 3-секундній зоні з другої спроби. Не зміг центровий Хіміка відправити м'яч до кошика. Йому допомагав там в боротьбі за підбирання Джейсон Лав, і лише Лав зміг витягнути якусь користь того епізоду, і буде два штрафних кидки для американського центрового Хіміка. Ось і перша заміна. Вадим Кудзерей повертає до паркету Михайла Волчанова, який мав стартувати в цьому поєдинку. Джейсон Лав. Друга спроба також влучно, і тим самим американець робить рахунок 2-3.
Артем Сліпінчук зараз в позиції плеймейкера, йому протистоїть Джеймі Сміт. Артамонов відкривається, отримує м'яч і не вагаючись кидає до кошика, але не влучає. Сідоров розганяє швидкий контрвипад Хіміка і досягає успіху в цьому. Два очки кладе Ілля Сідоров. А відзначимо таку особливість, що обидва наставники відрядили до стартового складу по два плеймейкера. Зараз у складі кожного з суперників. Поєднання Сліпінчука з Артамоновим та Джеймі Сміта з Сідоровим – це яскраво говорить про те, яку тактику обидва тренери сьогодні обрали на гру. Дуже швидкий баскетбол. Про це говорить рахунок. 9 балів набрали команди на двох за менш ніж 2 хвилини стартової чверті. Джеймі Сміт кладе ще 3 очки. До кошика Біпи, 7-5 повів Хімік. Досить динамічний початок гри. Якби тільки сил суперників вистачило до кінця поєдинку, грати в такому темпі, звичайно ж, дуже важко. І тут виходить на перший план якраз проблема глибини, яка у обоймі Віталія Степановського є, а Вадим Подзирей не володіє стількома кваліфікованими гравцями запасу, аби безболісно замінити по позиціям кожного зі своїх стартових гравців. Хімік рухає м'яч, Сідоров, його кидок накриває Клім Артамонов, але Сідоров повертає м'яч собі за допомогою Джейсона Лава і лише тільки В'ячеслав Петров добиває м'яч до кошика після невлучного кидка захисника Хіміка. Чилова витягується на периметр, віддає м'яч на Волчанова. Обидва бікмена Біпи зараз знаходяться на периметрі. Артамонов отримує за слін. Непоганий рух м'яча демонструє Біпа, але кидок Сліпінчука якимось дивом не потрапляє до кошика. Все зробили гравці одеської команди, аби вивести свого захисника на кидок з периметру. Петров непогано робить показ, який є фейковим, і середній кидок від В'ячеслава залітає до кошика. 11-5. Хімік дещо відірвався у рахунку. Біпа помітно пригальмувала. Зараз більшість атак команди розігрується позиційно. Фандербург розмін у захисті проти нього. Коню повернувся у захисті до Фандербурга. Той його майже обіграв, прийшов під кошик, але не забив. Кеннет Фандербург, якраз слово «майже», яке я використав, тому і підтвердження. Все ж таки Володимир Конєв є одним з кращих гравців захисного плану у нашому чемпіонаті. Цей факт неможливо ігнорувати, дуже сильно себе показує Володимир Конєв у обороні саме персонально. Лав проти Чилована, кидок з відхиленням, ця спроба зарахована не буде. Очі Анатолія Чилована говорять багато про що. 14 секунд є у Хіміка для продовження атаки. Гравці відкриваються на отримання м'яча. Петров не у дуже вигідній позиції отримував м'яч южинський бігмен. Це бачив Джеймі Сміт, але нікому було віддати. Якось забарилися його партнери. Не було взаємодії, не було заслонів, аби відкрити на отримання одного з гравців у білій формі. Зараз Хімік уже третій темп атаки розігрує. В'ячеслав Петров, його дальній кидок з кута. Джейсон Лав підбирає на чужому щиті, не забиває Джейсон Лав. Ілля Сідоров забиває з 3-секундної зони. М'яч якимось чином опинився у його руках, і він, не зволікаючи, відправляє його до кошика Біпи. 13-5. Зараз конче необхідно Біпі щось
організувати у нападі. Це якраз створив Кеннет Фандербург. Чудовий момент для Євгена Ткаченко, але форвард не зумів відправити м'яча до кошика. Джеймі Сміт, триочкова спроба не точна. На цей раз поки що один з двох у Джеймі Сміта, але ще не вечір і сьогодні ще безліч кидків від Джеймі Сміта ми будемо бачити. Снайпер любить багато кидати і багато забуває. Так само, як і Клім Артамонов, який є одним з кращих снайперів разом з Сліпінчуком у своїй команді. Зараз демонструє свої снайперські якості. 13-8. Конєв агресивно проходить під кошик і бере свої два бали. Ніхто не зміг протистояти Володимирові у повітрі. Клім Артамонов, Сідоров проти нього. Гра вже перевалила за середину першої чверті. Анатолій Чилован протидія від Петрова і неймовірно. Але кидок Чилована залітає до кошика. В'ячеслав Петров сам не зрозумів, як так сталося. Усе зробив він у захисті, аби змусити помилитися свого візаві. Зараз помилку допускає Хімік. Конєв гарно задумав пас під кошик на свого центрового Джейсона Лава, але не сталося. Лав так і не отримав м'яча і аут. За рахунку 15-10 команди йдуть на тайм-аут. Перший тайм-аут у цьому матчі. Готувався уже, скоріш за все, вийти на майданчик Олександр Антіпов. Він уже зараз без тренувальної футболки. Дуже уважно слухає свого тренера. Нагадаю, що Олександр пропустив ряд поєдинків своєї команди по причині травми. Десь два тижні, може трохи більше, не грав один з кращих гравців Хіміка у цьому сезоні. І саме за його відсутності велике навантаження впало на плечі Петрова та Лава, які постаралися компенсувати відсутність двох гравців передньої лінії. Нагадаю, що Олександр Цикалюк також зараз травмований і перебуває в лазареті, і строки його повернення наразі є невідомими. Поки що Цикалюк тренується по індивідуальній програмі і думаю, що у найближчих матчах він також береться до складу та заграє, як того від нього всі чекають. Тож гра поновлюється. Клім Артамонов обігрується з Чилованом, отримує м'яча назад. Антонець з'явився у складі і запускає неточний кидок. М'яч рикошетом від края щита йде до рук гравців із Южного. Антіпов на периметрі отримує м'яч. Конєв непогано відкривається, його гра спиною проти Антонця, міг продавити, постаратися це зробити Конєв, але не схотів. Грає на периметр і не прогадав. Все ж таки Джеймі Сміт з передачі Іллі Сідорова забиває триочковий кидок. 18-10, плюс 8 для Хіміка. Артамонов лівою рукою, тяжкий кидок забиває Клім Артамонов. Найкращий захисник першої половини чемпіонату по результатам опитування тренерів Суперліги. Зараз у цьому епізоді демонструє, що не просто так його обрали. Нагадаю, що Клім тоді за результатами цього опитування отримав 5 голосів, а його найближчі візові Джеймі Сміт отримав 3 голоси, так само, як і Генрі Духат з будівельника. Дмитро Антонець зараз точно б'є з 3-очкової дистанції. Перший його кидок у цьому матчі був невдалий, але другий якраз прийшовся те, що треба. 18-15, Біпа підбирається до Хіміка. Джеймі Сміт
довго тримає м'яч у себе, непогано грає на периметр, направо до Олександра Антіпова, і той не хибить. З тривочкової дистанції багато сьогодні обидва суперники б'ють здалеку. Такі умови гри диктує сам матч та склад суперників на цю гру. Не порозумілися зараз Клім Артамонов та Анатолій Чилован. Не встиг центровий за думкою свого плеймейкера. І засмучений Клім Артамонов відправляється на лаву запасних. Олександр Антіпов порушує правила у нападі, і м'яч приходить до Біпи. Півтори хвилини лишається командам зіграти у першій 10 хвилинці. Кеннет Фандербург з м'ячем. Але Володимир Конєв проти нього в захисті. Антонець непогано зробив показ. Джейсон Лав підбирає після його хибного кидка. Олександр Рибчук, який нещодавно з'явився на майданчику, намагався заграти він свого тезку Антіпова. Але на бігмені із Южного схвалили гравці Біпи, і 15 секунд лишається у Хіміка. Віталій Степановський готує заміну. Олександр Біліков замість Володимира Коня виходить. Заміна чітко по позиції. Можна вважати, що обидва гравця є однотипними. Джеймі Сміт був близький, аби забити ще один трьохочковий кидок, триочковий, але не так сталося, як гадалося. І тепер уже Кеннет Фандербург в атаці і змушує свого співвітчизника Джейсона Лава сфалити. Біпа розігрує інбаунд, Кеннет Фандербург високо піднімається, щоб отримати цього м'яча. Ткаченко ставить за слін, не пускають Кеннета Фандербурга в 3 секунди зону. Він змушений кидати здалеку, і м'яч, поскакавши по конструкції щита, відправляється в аут. Клім Артамонов тим часом міняє американця. У складі Хіміка також заміна, виходить Деніел Біхерано. Його перша поява в цьому матчі. Ден у попередніх матчах Хіміка показав себе з найкращого боку. Зараз організували партнери йому дальній кидок, і він не схибив. Так само, як і у багатьох спробах до цього, Бехерано підтягнув суттєво свій процент реалізації дальніх кидків. Нагадаю, що в матчі з румунською Орадою він забив 3 з 4, 75% реалізації трьохочкових кидків. Це дуже багато для баскетбола. Зараз Бехерано намагався тактично зіграти, все ж таки набагато швидше за нього Клім Артамонов. Переграв того на ногах. Тепер уже Рябчук захищався проти Артамонова і також не без порушення правил. Костюченко грає на Ткаченка. Потрібно було атакувати Біпі. Так як завершувався час в першій чверті цього матчу, кидок був невдалий, і констатуємо рахунок за підсумками першої чверті 24-15. На користь господарів паркету дуже багато боротьби, дуже багато динаміки на початку матчу, і були такі невеличкі гойдалки, все ж таки Біпа підбиралася серією кидків у рахунку до лідера, але Хімік тримає відрив, який наразі
складає 9 очок і буде намагатися в другій чверті його тільки збільшувати. Нагадаю, що сьогодні в рамках Суперліги Парі-матч проходить ще поєдинок у Києві. Будівельник приймає черкаські Мавпи. Слід зазначити, що обидва матчі сьогоднішніх є досить цікавими. 53-46 наприкінці третьої чверті ведуть кияни. Тож команди готові розпочинати дорогу десь ті хвилинку. Бехарана та Рябчук розпочинають атаку Хіміка. Тим Артамонов дуже щільно грає у обороні. На грані порушення правил. Джейсон Лав на периметрі. Незвично бачити його тут з м'ячем. Бехарана намагається один в один обіграти Чілована, і його кидок залітає. Неймовірно. Дуже впевнено зараз себе почуває Деніел Бехарано. Останні матчі демонструють те, що новобранець Хіміка набрав просто таку дивовижну форму. Дехто відзначає навіть те, що 5-6 кілограмів скинув. За останній місяць цей гравець все ж таки не заладилося в нього в перших матчах за Хімік. Дуже багато питань було до нього в ігровому плані, але бачимо, що наразі Бехарано освоївся повністю і розвантажив він Джеймі Сміта у нападі. Сміта, на якого дуже багато, на плечі якого дуже багато впало у відповідальних матчах. 30 хвилин гри для Джеймі Сміта у першій половині чемпіонату – це було нормою. І про це якраз зазначав головний тренер Хіміка Віталій Степановський, що слід дати йому трошки перепочити. Все ж таки повний чемпіонат з таким навантаженням зіграти дуже важко. Джейсон Лав не точно атакує, але Бєліков повертає м'яч своїй команді і заробляє порушення правил. Олександр Бєліков відборовся, як то кажуть, і Ілля Жуковський, судячи з усього, схвалив на ньому. В дабл-тім його затисли Жуковський та Ткаченко. І з цієї подвійної опіки Олександр Бєліков вийшов переможцем, як бачимо, але його перша спроба з штрафної дистанції полетіла мимо, але в другій він виправився. 29-17. На користь Хіміка Євген Ткаченко з м'ячем. Саме він перетинає центральну лінію, віддає м'яч плеймейкерові Сліпінчук. Скрін від Чілована, двієчка, добре зіграно і лише у повітрі. Коли вже Чілован заніс м'яч над кошиком, Деніел Бехарано встигає зупинити центрового біпи, але з порушенням правил. Анатолій Чілован виходить на лінію штрафних китків. До речі, Деніел Бехарано в останніх матчах Хіміка досить непогано себе проявив також і в грі в обороні. Запам'ятався він в Лізі Чемпіонів в останніх матчах Ліги Чемпіонів. Дуже непоступливою грою в захисті та кількома яскравими блокшотами навіть. Ось такий от хлопчина грає у Хіміку. І це лише він тільки доводить свою професійну здатність грати на цьому рівні. Сліпенчук на Кліма Артамонова. В один пас зараз розіграли. Швидкий відрив одесити. 30-21. Знову пішов ривок від гостей. І не забарився з таймаутом Віталій Степановський.
тренер, який досить сильно відчуває гру і на найменший ривок суперника відразу ж реагує тайм-аутом, аби внести свої корективи. Нагадаю, що це вже четверта зустріч суперників у цьому сезоні. Хімік приймав Піпу, готуючись до початку чемпіонату в одній з предсезонних своїх зустрічей. Тоді команда з Южного перемогла. Обидва суперники тільки награвали склади, досить експериментальні на той час. В першому колі команди зустрічалися 3 грудня в Одесі. Хімік переграв Біпу з рахунком 63-79. А матч другого кола вже проходив в Южному 16 грудня. Южинці здолали своїх опонентів з рахунком 72-64. Антіпов, недовго думаючи, кидає середню дистанцію. Артамонов забирає відскок. Стінка з Сліпінчуком. Чудовий пас! Чудовий просто пас на Іллю Жуковського, але той не зміг виловити його і втрачає м'яч, який залишає межі майданчику. Біпа, як же грають в обороні зараз одесити. Ткаченко не забиває данк. Як же так? Після такої взаємодії в обороні просто не мав права не забити. Відкритий м'яч Євген Ткаченко, ветеран з багатим досвідом, але ось так от сталося. У складі Хіміка на майданчик повертається Володимир Конєв. Непогана передача на Петрова, і той майже без опору. Забиває 3 секундні зони лівою рукою над півгаком. 32-21. 11-очкова різниця в рахунку. Артамонов. Кінжальний прохід завершується 2 очками для Кліма. Джеймі Сміт показує, що не слід нікуди поспішати. Позиційна атака від Хіміка, пас в кут на Конєва, той не став кидати. Зробиться за нього Джеймі Сміт, але ні. Американець повертає м'яч до Конєва, Петров від скла забиває. В'ячеслав Петров, як по нотах зіграна комбінація. Сліпінчук, Сміт проти нього в захисті. Досить непогано справляється американець проти одеського плеймейкера Артамона. Чудова передача на Челивана, і на цього разу його партнер все ж таки відправляє м'яч до кошика. Асист для Кліма Артамонова. Нагадаю, що якраз Артамонов є одним з кращих асистентів цього чемпіонату. Ну а Джеймі Сміт є на даний момент кращим скорером регулярки Суперліги Перематч. Зараз він це дуже яскраво демонструє. Точний триочковий кидок, вже 3-й в цьому матчі для Сміта. 36-25. Тайм-аут бере Вадим Пудзерей. 3-й, у 2-й чверті команда залишається зіграти 5,5 хвилин. Підіть в праву сторону, коли він вас розкачує, третій у 3-секундної атаки, 3-очковий. Ставить, і 2-я атака йде через руку. Пусть він пройде, ззаді йде помощь. І залишається там 4-5 секунд. Нападіння. Зараз якраз основний спіч Вадима Подзерея був адресований до великих гравців Біпи, насамперед до Анатолія Челивана. Також його уважно слухав Кеннет Фандербург, у якого поки що в цьому матчі не дуже виходить. 0 очок на рахунку у Кеннета Фандербурга за 9 зіграних хвилин. Без його підтримки одеситам буде дуже важко протистояти чинному чемпіону України.
бачимо, що втрачає контроль за грою одеська команда, і южненці все впевненіше починають відчувати себе у цьому матчі. Пресинг по всьому майданчику зараз у виконанні Хіміка, Конєв проти Вандерпуха. Слепінчук отримує м'яча за слін від Чилована, не проходить двічка, м'яч рухається по периметру, Артамонов з дальньої дистанції, не точно, є варіанти для розвитку контратаки у Хіміка, але Біба вже повернулася у повному складі на свою половину паркету, і знову Джеймі Сміт розігрує позиційний напад Хіміка, грає на ліво на Кіпова, той непогано заграє В'ячеслава Петрова, і подивіться, який данк забиває форвард Хіміка. Чудово розіграно, зал просто вибухнув, дякуючи гравцям за ефектний епізод. Передача Артамонова не проходить. Заміна у Хіміка, Олександр Прокопенко з'являється замість Рябчука. Артамонов отримує м'яч, приходить під кошик, але там не зміг нічого зробити проти височенних гравців передньої лінії Хіміка. В'ячеслав Петров накриває кидок Артамонова, і вже в нападі Володимир Конєв не точно б'є здалеку. Хоча критикувати, звичайно ж, цей кидок Конєва не потрібно, був відкритий, він на своїй позиції під 45, він любить якраз саме це місце з дальньої дистанції. Йде відпочивати Антіпов, замість нього з'являється на паркеті Олександр Бєліков. Володимир Конєв прихопив Вандербурга ще на половині суперника. Владислав Розенцвіт, він з'явився у складі Віпи. Артамонов намагався зіграти двічку з Чилованом, але був змушений йти далі в прохід. Лишився він проти Петрова, який і притис плеймейкера Біпи до лицевої лінії. Ау, 3 секунди для одеситів. Дуже щільно грає Хімік у захисті Олександр Бєліков. Перехоплює цю передачу на Волчанова. Одна секунда згоріла, дві лишається у Біби на те, аби організувати атаку. Артамонов буде кидати відразу ж. Він це робить. Йде боротьба за відскок. Чилован бореться, але втрачає м'яч. Анатолій, володіння переходить до команди з Южного, яка вже знаходиться на 13-очковій дистанції від суперника, 38-25. За 3,5 хвилини до завершення першої половини матчу Хімік нікуди не квапиться, неквапливо розігруючи свій напад. Джеймі Сміт подивився на лічильник, 4 секунди, потрібно кидати, це спірний м'яч. Спірний м'яч. І володіння лишиться у одеситів. Артамонов. Розенцвіт відкривається, але ігнорує його Клім Артамонов. Вандербург іде під кошик, скидка на периметр. Розенцвіт відразу ж кидає і закидає. Владислав Розенцвіт. Складний кидок був для нього, але справився з цим молодий снайпер Біпи через руку суперника. Джеймі Сміт навіс на Бєлікова і данк від Олександра. Звичайно ж, все ж таки, я думаю, задумав Джеймі Сміт аліуп, але дещо не в тій
якій позиції знаходився Олександр Біліков, аби забити відразу ж з навісу. Зловили вони оборонців Біпи. Олександр Прокопенко фалить, лишаючи Біпі 17 секунд на продовження атаки. Досить часу. Артамонов грає на периметр. Анатолій Чилован б'є через руку Петрова з далекої дистанції і не забиває Чилован. Джеймі Сміт. На веденні обігрує Розенцвіта. Не пішов далі Джеймі Сміт. Вирішив заграти свого центрового. Конєв непогано обігрується з Петровим і Біліков. Його атака реверсом від скла приносить команді 2 бали, 42-28. Дещо безпорадно зараз виглядає одеська Піпа. Вандербург бере на себе його прохід і завершення лівою рукою. Джеймі Сміт непогано справився він з опікою Розенцвіта, але його глибокий середній кидок не влучає у ціль. Артамонов на Фандербурга і фалить Прокопенко на американці. Поки що Олександр Прокопенко нічим не запам'ятався, окрім двох порушень правил після свого виходу на майданчик. Зараз він його покидає. Сідоров та Бехерана з'являються у грі. Плеймейкер та снайпер у складі Хіміка виходять на завершення другої половини матчу. Також Джейсон Лав міняє Вячеслава Петрова, який досить продуктивний відрізок у грі провів і цілком заслужено відправляється на лаву запасних. Кеннет Фандербург на лінії штрафних кидків приносить своїй команді лише одне очко, але Чилован забирає м'яч собі і 8 секунд у Фандербурга та компанії. Розворот, атака правою рукою. І лише через прикру помилку Джейсона Лава цей м'яч буде зараховано. Не став чекати Джейсон Лав, поки м'яч звалиться йому до рук, а вирішив його все ж таки змахнути з кільця. І судді зараховують цю спробу 42-33. Остання хвилина. Джеймі Сміт зовсім легко проходить під кошик, граючи, можна сказати. Справляється він з усіма гравцями Біпи, яких йому вдалося обіграти на своєму шляху. В паралельному матчі у Києві будівельник вже, можна сказати, дограє поєдинок з черкаськими мафами за півтори хвилини до завершення матчу. Кияни ведуть з рахунком 70-58. Також нагадаю, що сьогоднішні суперники є представниками верхньої половини турнірної таблиці. Хімік, можна сказати, очолює чемпіонат наразі, лише поступаючись першим місцем будівельнику, в якого на дві гри більше. З результатом 16 перемог та 2 поразки Хімік перебуває на другому місці. Біпа наразі займає 5-ту сходинку, 11 перемог, 9 поразок. І лише наприкінці другого кола команда Вадима Подзерея покинула 4-ту сходинку. Нагадаю, що
в першій половині чемпіонату БІПа запам'яталася 10-матчевою переможною серією, яку якраз 3 грудня і перервав Южинський хімік, завітавши до універсального спортивного комплексу Одеса. Поновилася гра останні півхвилини. Клім Артамонов не забуває у своєму проході. Дуже важко, звичайно, йому відпрацьовувати так в обороні і брати на себе таку долю китків у нападі. Бехерана отримує м'яча. Лав. Кендов на Джеймі Сміта, отримує назад Джейсон Лав. Неточна атака американця і є ще час у Біпи. Але не використовують свою нагоду гравці у синій формі. Команди йдуть відпочивати на велику перерву за рахунку 44-33. І ми також відпочинемо, побачимось у 3-й четверті цього матчу. Давайте поможем и спешите все. Поехали, девушка первая.
Повертаємося до міста Южне. Спорткомплекс «Олімп» сьогодні приймає матч третього кола Суперліги «Парі-матч». Зустрічається місцевий «Хімік» та одеська «Біпа». Після першої половини матчу рахунок 44-33, 11-очкова перевага господарів майданчику. І поки що у грі гостей не видно ніяких варіантів для того, аби подолати перевагу лідера. Але побачимо, що підготували обидва наставники для вболівальників у другій половині матчу. Поки команди не стартували, нагадаю про тих, хто допомагає українському баскетболу. Титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд «Парі-матч». Грають вони, виграєте ви. Компанія «Авангард» – спонсор Федерації баскетболу України. Компанія «Фрізойл» також є спонсором Федерації баскетболу України, та «Вілсон» – офіційний м'яч чемпіонату України «Суперліга Парі-матч». Розпочалася друга половина матчу. Артамонов – перехоплення і відповідь від Біпи після першої атаки «Хіміка». І ця відповідь завершується ендваном від молодого гравця Михайла Ягодіна, який, як бачимо, на початку другої половини матчу з'являється у стартовому складі. Його перша поява у цьому матчі. На жаль, Годін не зміг забрати три очки у цьому нападі, не реалізувавши свій штрафний кидок. Непогано грає Сміт на Петрова. Той заграє Рябчука під самісіньким кошиком. І Олександр б'є від щита. 46-35. Артамонов грає на Волчанова. Чилован активно просить м'яч в 3-секундній зоні. Справляються з ним оборонці «Хіміка». І вже прямує юнацька команда у напад. Джеймі Сміт обігрується з Бехерано. Чекає скріну від Петрова. Непогано витримав він паузу.
передача на периметр від Петрова. Бехранов не зумів реалізувати дальній кидок, але підбирає м'яча Деніел і відправляє того від скла до кошика Піпи. Дещо сумбурно виглядала атака Хіміка, але все ж таки досягли своєї мети. Южниці 2 очки є. Кеннет Фандер. Рябчук до нього у захисті. Не став обігрувати 1-1 Фандербург. Це зробить Клім Артамонов. Тяжкий кидок через руку Бехерана. Не вдається реалізувати Артамонову. І порушення правил з боку Анатолія Чилована. Втомлено виглядає зараз Анатолій Чилован. Готується заміна. У складі Біпи бачимо Євгена Ткаченка, який вже готовий вийти на майданчик. Можливо, саме Чилован він змінить, але побачимо. Все ж таки, якщо Ткаченко з'явиться замість Чилована, то це суттєво зменшення у зрості для Біпи. Рябчук атакує здалеку. Неточна атака. Євген Ткаченко міняє Волчанова. Все ж таки Анатолій Чилован зараз є єдиним центром у складі одеської Біпи. Нагадаю, що травмований до сих пір є Станіслав Балашов. Петров отримає м'яча і пробіжка. Так, дещо поспіхом намагався обіграти він Чилована і відірвав опорну ногу, не встигши при цьому зробити стук м'ячем по паркету. Тож 48-35. 13-очкова дистанція. Двіечку намагалися зіграти гравці Біпи. Артамонов грає на Ткаченка. Дальній кидок невдалий. Євгена Ткаченко, Антіпов, чудова передача, не вдається Антіпову забити м'яч у швидкому відриві. Він дякує своєму партнерові за таку от футбольну передачу. І бачимо реакцію головного тренера Віталія Степановського, який на кожен епізод реагує по-різному, але доволі емоційно. Незалежно від того, чи то команда його зіграла все чітко і правильно, або була якась помилка, наставник завжди, наставнику є завжди що сказати своїм підопічним. 50-35 після штрафних кидків у виконанні Олександра Антіпова і Біпа Ватасі. Фандербург робить ситуацію для себе, здалеку кидає американець і не точно. Євген Ткаченко зумів таки заволодіти м'ячем у 3-секундній зоні Хіміка. І від саме гравця від Южинської команди м'яч йде в аут. Фандербург. Клім Артамонов. Знову Фандербург. Перевисів він свого опонента, але не зумів забити Кеннет. Антіпов іде під кошик. Лівою рукою закрутив такі м'яча. Олександр Антіпов. Дуже багато бажання зараз читається у діях Олександра Антіпова. Звичайно ж, він скучив за баскетболом. Пропустив він декілька матчів, але зараз бачимо, що він все-таки відновився. Форма у нього була закладена на весь сезон ще в передсезонній підготовці. І бачимо, що зараз Олександр немає проблем з тим, аби повернутися на свій попередній рівень. Нагадаю, що він вже зіграв вперше після відновлення у матчі 10 січня проти Ораді. Тут в Южному зіграв досить непогано. 4 очки та 6 підбирань на його рахунку у підсумку. А у поточному матчі з найрезультативнішим гравцем є Джеймі Сміт. На його рахунку 17 набраних балів. Другий
За результативністю гравець це В'ячеслав Петров, на його рахунку 15. Тягнуть на своїх плечах, так би кажучи, Петров та Сміт, хімік вперед. Ну а щодо Біпи, то найрезультативнішим гравцем одеської команди є Клім Артамонов, на рахунку якого 9 очок, 8 у Чилована. Зроблю невеличку помарку. По 10 очок у Джеймі Сміта та В'ячеслава Петрова, які є лідерами хіміка у цьому матчі. Сміт атакує здалеку, неточна спроба, і Фандербург забирає м'яча. За підсумками першої половини матчу хімік повністю переграв суперника на підбираннях. Лише 8 відскоків забрала одеська команда. Це дуже мало. Для порівняння, за перші 20 хвилин хімік зробив 20 підбирань. Але слід зазначити, що і з досить непоганим процентом реалізовують свої китки обидва суперники. Для хіміка цей відсоток є в районі 60, зараз Біпа трохи гірше реалізовує свої китки, 50% маючи на даному проміжку часу. Антіпов отримував м'яча, але вибили у нього з рук, і 3 секунди лише горить на лічильнику. Рябчук хитро зараз намагався зіграти Бехарану на Рябчука, але не вдалося Южинцям набрати очки у цій атаці. 52-35. Гра наближається до середини третьої чверті. Лепенчук активно відкривається, отримує м'яч на периметрі, кидає. Досить пасивно діяв у захисті Джеймі Сміт проти Артема Сліпінчука, снайперські якості якого не залишають інакших варіантів, як такі відкриті кидок просто-напросто забивати. Бехерано доставляє м'яч до Джейсона Лава, і той своїм фірмовим рухом відправляє того до кошика Біби. Артамонов тримає м'яч у себе, непогано грає на Чилована лівою рукою. Анатолій намагався з розбалансованого положення атакувати і не забиває. Джеймі Сміт. Антіпов, середній кидок. Не вдається йому відзначитися набраними балами у цьому епізоді. Фандербург обіграє Рябчука, проходить далі, але Олександр все ж таки встигає свалити на американцеві, не маючи просто-напросто других інакших варіантів продовження. Подвійна заміна від Віталія Степановського, Конєв та Бєліков. Виходять на майданчик гравці однієї позиції, і таким чином, скоріше за все, Бєліков гратиме на позиції важкого форварда, разом з Джейсоном Лавом, об'єднавшись у передню лінію. Ну а Конєв буде грати на звичній для себе позиції третього номера. Бєліков втрачає м'яча. Контрнаступ від Біпи. Сліпінчук не забиває, так само, як і двоє інших гравців Біпи не змогли порозумітися на підбиранні та добиванні. Але хімік також не знайшов чим відповісти. Бехерано помиляється, просить пробачення він у партнера. Разом з Конєвом він відірвався у швидкий відрив, але не зумів доставити м'яча до свого форварда. Сліпінчук
знову агресивна дія проти Джеймі Сміта, на цього разу змусивши американця свалити. Костюченко віддає м'яч Фандербурку. Той таки проходить Конєва і пробіжку фіксують арбітри у американського захисника Біпи. Деніел Біхран в ролі плеймейкера у цьому нападі. Дає м'яч на Джеймі Сміта, той просить Кевіна Лама піднятися, допомогти йому. Лав класно провалюється, отримує м'яча і майже без перешкод відправляє того до кошика суперника. Здалося, що вже все, прогавив Джеймі Сміт передачу на Джейсона Лава, але ні. Все йшло по його заздалегідь задуманому плану. А це Артем Сліпінчук. Вкотре в цьому матчі демонструє свої снайперські здібності. А Джеймі Сміт, який є його прямим візаві по обороні, зараз демонструє свій настрій на боротьбу в захисті. Біпа атакує в контратаці Володимир Конєв. Фалить Ілля Жуковський, матиме два штрафних кидки. Зараз бачимо, що знаходиться на паркеті Олександр Бєліков, тримаючись за спину. Мабуть, якесь ушкодження отримав форвард. Поки що намагається гравець під 13 номером прийти до тями. Поки всі його партнери зараз у цьому тайм-ауті спілкуються з тренером. Бачимо, важко йому підвестися нормально і пересуватися без допомоги. Надіюватимемося, що все буде гаразд з Олександром Бєліковим. Все ж таки гравець основної обойми Віталія Степановського, і саме в цьому сезоні на нього покладені великі надії. Тож гра поновлюється, і Ілля Жуковський на лінії штрафних кидків. Невдача у першій спробі. Друга також не залітає. Джейсон Лав знімає м'яча у повітрі, віддає його Джеймі Сміту. Петров. Непогано розкидали цей пресинг гравці з Южного. Позиційний напад, бачимо, від гравців у білій формі. Петров намагався сам завершувати цей епізод. Можливо, там все-таки читалася опція скидки на Джейсона Лава, але все ж таки Петров вирішив самотужки грати, і йому це не вдалося. Зараз Джейсон Лав фалить, зриваючи тим самим атаку суперника. І оскільки це п'ятий командний фол для хіміка, то Анатолій Чілован виходить на лінію штрафних кидків. Стандартне положення приносить Біпі лише одне очко. І, на жаль, в цьому не виглядає зараз Анатолій Чілован. Майже без замін вимушений він грати в цьому матчі, так як є єдиним номінальним центровим у своїй команді і єдиним гравцем передньої лінії, котрий хоч якось зможе протистояти Петрову, Лаву та Антіпову. Конєв хвапливо завершує цю атаку під сирену, але
Це успішний кидок, тричкова спроба залітає Володимира Конєва, 59-42. За хвилину до завершення третьої чверті матчу Кеннет Фандер віддає на Чилована, той намагався на протиході зловити Джейсона Лава, той після сутички з ним змушений підніматися з паркету, і це пробіжка. Джеймі Сміт помиляється. Віддаючи м'яч суперника. У другій половині Джеймі Сміт дещо розслабився. 10 очок у нього набрані у першій половині матчу, так і залишаються. Артамон організував для себе триочковий кидок. Бехрана намагався йому завадити у повітрі, але швидкий одесит забиває свою спробу. Тайм-аут від Віталія Степановського. Южинський хімік за тиждень, на наступному тижні, 18 січня, зіграє дуже важливий матч у Туреччині проти місцевої Каршияки. Власне, цей матч і буде вирішувати долю команди з Южного у європейському чемпіонаті цього сезону. На даний момент команда Віталія Степановського знаходиться на останній сходинці групи Б, маючи 3 перемоги та 9 поразок, але успіхи у 2017 календарному році лишають все ж таки теоретичні шанси для хіміка на вихід у Кубок Європи ФІБА. Для цього потрібно займати 5-6 місце. Побачимо, як з цим справиться команда з Южного. Не все залежить у цьому від южинців, але вони все робитимуть для того, аби постаратися. Володимир Конєв, його черговий точний триочковий кидок вражає кошик суперника. Останні 8 секунд третьої чверті. Фандербух іде в прохід, і Володимир Конєв відзахищався проти нього бездоганно. Конєв отримує передачу під 45 справа, але не точно. Поспішав завершити цей кидок вчасно Володимир Конєв, тому технічно не повністю правильно його виконував. 62-45. З таким рахунком завершується третя чверть цього матчу. Команди йдуть відпочивати перед заключною 10-хвилинкою. Володимир Конєв майже наздогнав лідерів своєї команди в цьому матчі, Сміта та Петрова. У Володимира наразі 8 балів, так само, як і у Деніела Біхерано. Але забув я нагадати про Олександра Антіпова, який набрав у цьому матчі вже 9 очок. І така от когорта з 4 лідерів по результативності у складі хіміка досить рівно та різноманітно грає команда Віталія Степановського в атаці. Ну а у Біпи лідером є Клім Артамонов, на рахунку якого 12 очок, 3 передачі та 3 підбирання. Зараз Клім просто всюди знаходиться у Біпи, і по 9 очок у Чилована та Степінчука, які намагаються також триматися на рівні.
чого не сказати про інших гравців. Одеської біду все ж таки лава запасних хіміка сьогодні просто вщент переграє запасних гравців Вадима Подзири. Бехерано самовіддано відборовся. Таким чином володіння буде у його команди. Конєв отримує м'яча. Знаходить передачу Петрова, той далі на Сміта. Сміт на швидкості обігрує Сліпінчука і закидає середній підок. Артем Сліпінчук скомандував комбінацію. Жуковський отримує м'яча. Дивиться за рухом партнерів. Йде в прохід і заробляє порушення правил Вячеслав Петров у боротьбі з Жуковським. Біпи лишається 14 секунд. Кеннет Фандерборг якось без ентузіазму підходить до бокової лінії, аби вкинути м'яч. Сліпінчук отримує. Жуковський. Спроба стрілочкової дистанції. Залітає Ілля Жуковський. Робить рахунок 64-48. Але різниця у рахунку більш ніж комфортна. І грає зараз, час грає зараз на користь южинської команди. Сміт. Чергова помилка від американця. Жуковський перехоплює м'яч. Артамонов переводить того на лівий фланг. Фандербург. Дуже складно в цьому матчі йому протистояти захисникам Хіміка. Але в цьому епізоді він виходить переможцем, здобуваючи 2 очки і маючи змогу на третій бал з лінії штрафних кидків. Так, Фандербург реалізовує цю спробу. Дещо скорочується відстань у рахунку. Біпа притисла суперника і зараз бачимо помилку від гравців із Южного. Правило зони грає в цьому епізоді. Деніел Бехеран отримав м'яча на половині суперника і потім перескочив на свою. Ткаченко. Його кидок у повітрі зупиняє Вячеслав Петров з порушенням правил. Дещо пожвавилася гра, Біпа забігала, Біпа стала грати агресивніше. І бачимо, що на даному проміжку часу Хімік є не готовим. До цього заміна від Віталія Степановського. Рябчук з'являється у грі. Дуже низька задня лінія. Наразі перебуває у Хіміка, Рябчук та Сміт. Джеймі Сміт віддає на Рябчука, того затискають. Джеймі Сміт знову, Антіпов. І саме на американцеві гравці Біпи встигли порушити правила. Клім Артамонов відзначається діями зі знаком мінус. Розлючені вболівальники Біпи таким рішенням арбітра. Друга спроба для Рябчука, аби ввести м'яч за боковою лінією. Антіпов отримує м'яч на штрафній дистанції. Сміт намагається отримати м'яча. Конєв. Скрін від Петрова. Дальній кидок від Володимира Конєва. Рябчук бореться на підбиранні і виграє м'яч для своєї команди. Аут на користь Хіміка. І лічильник обнуляється до 14 секунд.
Петров високо отримує м'яча, запускає того з дальньої дистанції. Останнім часом, не дуже часто, завершує атаки з триячкової дистанції Вячеслав Петров. Власне, ми в попередньому епізоді побачили чому. Ілля Жуковський, блокшот, відвішує йому Володимир Конєв і контратака у виконанні хіміка. Рябчук не забиває якимось дивом свій кидок. Олександр Рябчук не зміг реалізувати. І Фандербург заробляє право на 3 штрафних китки. Олександр Антіпов здивовано поглядає на суддів, невдоволений форвард хіміка таким рішенням арбітра, але це ніяким чином його не відміняє. Кеннет Фандербург виходить на лінію штрафних кидків і може зробити гру набагато цікавішою після цього підходу, але перша його спроба полетіла не точно. Забиває Кеннет Фандербург і в третій спробі всього лише одне очко. Він зміг витиснути з своїх 3 спроб. Антіпов грає корпусом агресивно під щитом, але був готовий для такої, для таких дій суперника Жуковський. Фандербург не зумів відповісти гідно і вже Олександр Рябчук мечить на половину суперника. Заграє Сміта на протилежному фланзі і Артем Сліпінчук порушує правил на американському захисникові хіміку. Заміна у складі южинської команди. Джейсон Лав з'являється замість Олександра Антіпова. Петров віддає м'яч Коневу. Той довго тримає його в себе. Джейсон Лав. Джеймі Сміт. 3 очки прилітає від нього. Легко і невимушено грає Джеймі Сміт. 56-54. Здалося, що Біпа вже почала наздоганяти суперника. Почала виходити в атаці у одеської команди, але цей кідок Джеймі Сміта відкидає суперника на 12-очкову дистанцію. 66-54. Грати ще 6,5 хвилин. Євген Каченко на лінії штрафних кидків. Сьогодні гра Біпи, скажімо так, далека від оптимальної. Все ж таки перерва майже в 3 тижні в чемпіонаті зіграла свою роль, на відміну від хіміка, який провів канікули у ігровому ритмі, встигши і відпочити, і набрати форму. Джейсон Лав. Його зупиняють під кошиком. Здивований погляд Анатолія Чилована. Знову зловила камера. Дмитро Антонець готовий увійти в ігру. Він міняє Сліпінчука. Джейсон Лав реалізовує свою першу спробу. Відзначу, що Лав є дещо нехарактерним центровим в плані реалізації штрафних кидків. Досить непогано він себе показує у цьому компоненті. Якщо згадувати перший матч сьогоднішніх суперників, в якому саме дебютував Джейсон Лав, то тоді в Одесі він реалізував, здається, 8, якщо не помиляюся, всі 8 спроб зі штрафної дистанції.
ледь не награвши на дабл-дабл 16+8. Підбирань у нього було в тому матчі. Ну, ми повертаємось до нашого поєдинку. Клім Артамонов виконує штрафні китки. Обидва влучно. 68-58. Є шанс у Одесі зачепитися за гру. Хімік знову непогано справляється з пресингом по усьому майданчику. Петров під кошик на Конєва. Троє гравців Ліпи затисли Володимира Конєва. Ось такий от трипл-тім. Той змушений був грати на периметр, і Хімік втрачає м'яча. Командними зусиллями Біпа відбивається в обороні. Артамонов грає на Фандербурга, той далі на Артамонова. Непогано рухає м'яч Біпа. Антонець, середній кіток, неточна атака, але Ткаченко забирає м'яча, намагавшись зіграти хендоф на Кліма Артамонова. Медійний тайм-аут дає змогу командам перепочити, а наставникам внести деякі корективи в гру. Ну і користуючись цією паузою, нагадаю про спонсорів. Титульним спонсором чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд є компанія «Парімач». Грають вони, виграєте ви. «Авангард» – спонсор Федерації баскетболу України. Компанія «Фріз Ойл» – спонсор Федерації баскетболу України. І «Вілсон» – офіційний м'яч чемпіонату України «Суперліга Парімач». Джеймі Сміт дуже уважно вислухав Віталія Степановського. Хімік не форсує події. Команда впевнено лідирує у цьому матчі. Лише в останні хвилини гри Біпа дещо показала ознаки того, що команда не збирається здаватися. Зараз рахунок 68-58, 10-очкова різниця за 5 хвилин до закінчення четвертої чверті. Не є проблемою в баскетболі. Конєв знову демонструє свої здібності в обороні. Джеймі Сміт. Рябчук ставить йому Жаслін. Другий Жаслін від Петрова. Джеймі Сміт проходить далі. Проходить Чилована і закидає тоді цей кідок. Джеймі Сміт. Артамонов. Грає на Ткаченка. Євген допомагає Фандербургу за сліном, за слоном і порушує правила. Зараз перестарався Євген Ткаченко. Саме за цей епізод судді фіксують фол у Євгена Ткаченко. Технічне зауваження для представника Біпи. Джеймі Сміт виконав стандартне положення і володіння лишається у команди з Южного. Сміт з м'ячем. Скрін від Петрова. Сміт проходить далі.
зеркальний епізод, один в один, як і в попередньому володінні Хіміка. Намагалися зіграти Сміт та Петров, Рябчук. Авантюрний кидок, неточна атака і контрвипад від Біпи, який не закінчується нічим. Ілля Жуковський не зумів забити, йому перешкодив у повітрі Володимир Конєв. На повторі видно було, що все ж таки був контакт в руку від Володимира Конєва, який усіма зусиллями намагався захищатися чисто, але все ж таки порушення було і Жуковський бачить в них кидки для нього. Два з двох реалізовує Ілля. Рябчук. Джемісник отримує м'яч, намагатиметься один в один обігати Сліпінчука. Б'є триочковий кидок, не точно. Сліпінчук відзахищався бездоганно проти американця. І зараз Петров, намагаючись виловити цей м'яч, заступає ногою за бокову лінію. Аут, володіння буде для одеської команди. Але після цієї перерви тайм-аут бере тренерський штаб Біпи. Ну а поки тренери спілкуються зі своїми підопічними, поговоримо про позитивні тенденції в українському баскетболі. Все ж таки новина про те, що з цього сезону буде організовано матч усіх зірок Суперліги, перематч, є досить резонансною, і про це хотілося б поговорити більш докладніше, навіть не в рамках сьогоднішнього матчу. Все ж таки подія досить вагома, і всі вболівальники та любителі українського баскетболу чекають її нетерпінням. Поки що ніякої докладної інформації про це не було, але досить цікаво буде спостерігати, що ж організатори підготують для гравців та вболівальників. І, мабуть, найцікавішою інтригою цього є те, які ж склади команд, які зірки поїдуть грати у матчі всіх зірок. Поновлюється гра, 3,5 хвилини залишається зіграти у четвертій чверті. Клімар Тамонов з м'ячем. Вандербург на забіганні отримує м'яча і вривається в 3-секундну зону, набравши 2 очки. Розігрався Кенен тільки під кінець поєдинку. Хімік намагається грати широко. Сліпінчук порушує право. Тим часом Джеймі Сміт виривається в одноосібні лідери цього матчу. 17 набраних балів вже є на його рахунку. Також відзначимо 4 підбирання та 6 передач на рахунку американця. При тому, що сьогодні він проводить далеко не найкращий свій матч у плані віддачі. Сліпінчук не зумів набрати очки з проходу, але Кеннет Фандербург. Подивіться, як заграв цей хлопчина наприкінці матчу. Знайшов американець свій темп і зараз забирає підбирання в нападі та 2 очки з фолом. Залишаючи свою команду у грі. І в досить непоганому положенні, яке виглядає
перспективним, але, на жаль, Фандервуд не забуває. Штрафний кидок сьогодні з тим компонентом гри у нього якось не пішло. 73-64 рахунок, 9 очків переваги всього лише. Для цього матчу це всього лише. І порушення правил від Сліпінчука на Джеймі Сміті. Один з двох лише забиває Джеймі Сміт. Гравцям Ліви потрібно поспішати. Зараз час грає на суперника і потрібно організовувати атаки чітко, злагоджено та ефективно за найменший час. Не вдалося одеситам набрати очки у цьому володінні, і Джеймі Сміт неквапливо перетинає центральну лінію. Петров не знає, як бути з м'ячем. Віддавав передачу на Рябчука, той отримує знову. Потрібно атакувати хіміку Джеймі Сміт. Тяжкий кидок під завісу володіння. Фандербург іде під кошик і Кеннет Фандербург. Н2. Ось так от. Наказує Кеннет Фандербург гравців хіміка, маючи змогу вкотре в цьому матчі на здобуття 3 балів, потрібно лише забивати штрафні кидки Кеннету Фандербургу. Не закидає Фандербург, 5 з 10, 50-відсотковий показник сьогодні в нього зі штрафної дистанції, і це якраз цих 5 очок. Можливо, не вистачає Біпі, аби конкурувати на рівних з хіміком у кінці цього матчу. Петров. Його неточна атака і відповідь за Біпою. Кеннет Фандербург. Степек, атака середньої дистанції, неточно. М'яч забирає Володимир Конєв. Нікуди не поспішає Володимир. Йде під кошик і закидає. 2 очки з фолом для Володимира Конєва. І це вже заявка на перемогу в цьому матчі для хіміка. Плюс 10. 76-66 за хвилину до закінчення четвертої чверті. Заміна у складі Біпи Клім Артамонов. Повертається на паркет. Володимир Конєв надійний. Сьогодні саме він є одним із стержнів своєї команди на рівні з Смітом та Петровим, хоча і не відзначився стількома набраними балами. Чи ні, ви знаєте, зараз я поглянув до статистичного протоколу, і Володимир Конєв є другим по результативності у своїй команді. Він перегнав Петрова і наразі є другим з 11 набраними балами. Сьогодні лідери хіміка виглядають дуже солідно. Всі гравці основи сьогодні показали, що є не просто так гравцями дворазового чемпіона України. Дабл-дабл вже у Вячеслава Петрова, 10 очок та 10 підбирань. Джейсон Лав також близький до дабл-даблу, у нього 7 плюс 9, але
Думаю, що сьогодні Лав уже не вийде на паркет, так як без нього розпочинають останню хвилину. Гравці з Южного. Фандербург з м'ячем. Довго думають гравці Дніпри над організацією атаки. Час впливає. Антонець. Тривочкова спроба. Малесенький Артамонов вихоплює підбирання. І подивіться, Володимир Конєв. Просто бог гри в захисті в цьому матчі. Він сьогодні справляється з усім, що летить і рухається. Конєв грає ширше, м'яч переводиться на лівий фланг. Рябчук, неточна атака здалеку, але забирає м'яч Рябчук у повітрі. Другий темп атаки для Хіміка. Не потрібно нікуди поспішати. 9 секунд лишається на володіння. І 14 секунд лишається на гру у четвертій чверті. Володимир Конєв на лінії штрафних кидків. Реалізує Володимир Конєв. Фандербург грає на Вірва. На Клім Артамонов, який вривається в 3-секундну зону, але Артамонов втрачає м'яча. І такий Хімік буде завершувати атаку в цьому матчі. Цей м'яч буде зараховано, так як Анатолій Чилован знімав його вже після того, як м'яч торкнувся щита. Лунає фінальна сирена з рахунком 80 на 66. Южинський Хімік у Чорноморському дербі третьому цього сезону долає Одеську Піпу. Розпочинаючи третє коло чемпіонату України Суперліги Парі-матч, нагадаю, що 18 січня команда Віталія Степановського зустрінеться у Туреччині з Каршиякою в надважливому поєдинку для того, аби зберегти шанси на потрапляння до Кубку Європи ФІБА. Одеська Біпа продовжить свою гру 22 січня у Кубку України матчем вдома проти Кривбаса. На цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Матч для вас коментував Богдан Бортницький. До побачення.